Виконаємо розбір іменника як частини мови. Прочитаємо речення. Освітлює місяць м'який моріжок. Моріжок – доріжку, травичку. Іменники означають предмет і відповідають на питання «хто?», «що?». «Що?» – місяць. «Що?» – моріжок. Візьмемо для розбіру слово «моріжок». Доведемо, що це іменник. Моріжок відповідає на питання «що?» і означає предмет. Ми вже казали травичку, доріжку. Що? Моріжок – це іменник. Відповідає на питання «що?». Початкова форма «що?» – моріжок. Іменник означає загальну назву. Іменники змінюються за числами і мають рід. Моріжок – що? Йдеться про один моріжок. Іменник стоїть в однині. Моріжок – він мій. Іменник має чоловічий рід. Яким же членом речення є іменник? Прочитаємо речення і визначимо граматичну основу. Освітлює місяць м'який моріжок. Що? Місяць – підмет, що робить освітлює. Присудок. Освітлює кого що? Моріжок. Слово «моріжок» є другорядним членом речення і залежить від присудка. Запишемо «другорядний член речення». Ми виконали розбір іменника як частини мови.